Така жадана фан-зона на фестивальному так і не запрацювала. І міліція тут зовсім ні до чого. Винні самі організатори, які порушили правила УЄФА. У них, зазначають правоохоронці, не було елементарного – ліцензії на проведення публічної трансляції. В обов'язковому порядку стюарти, в обов'язковому порядку повинна бути медицина, в обов'язковому порядку повинні бути комунальні служби, які будуть прибирати територію, в тому числі біотуалети. Цих документів нам представлено не було, тому ми проінформували керівництво міськвиконкому про те, що ми не можемо узгодити проведення цих заходів. Крім цього, не було договору на електропостачання. Втім, засмучуватися Дніпропетровську не варто. Вже 21 червня тут, на площі Леніна, замість парківки буде осередок любителів футболу. Перший чвертьфінальний матч Євро фани зможуть дивитися одразу на двох екранах. Організатори переконують, що один з них – єдиний та найбільший в Україні – 110 тисяч квадратних метрів. Фактично буде перекриття повністю зони просмотру, і болельщикам, зрителям буде достатньо удобно. Смотреть, так сказать, в любую сторону, назовемо это так, с любой точки. До ключового дійства – перегляду матчів – організатори фанфесту додали ранкову фітнес-програму, змагання з міні-футболу, настільний футбол і турнір з кіберфутболу на приставках. Розігрівати фанів перед матчами будуть діджеї та зірки естради. В період з 21 іюня по 1 июля дана територія, прилягаючі вулиці, будуть пішохідною зоною. Тобто буде перекрите рухання по площі Леніна. Далі на площі Леніна буде встановлений, організований санітарний режим в виді додаткових біотуалетів. Також організовано аварійне підключення питання сценічних площадок, які будуть розположені на території. Міська влада обіцяє продовжити час вуличного освітлювання та роботу громадського транспорту. Ліхтарі горітимуть до 2 години ночі. Маршрутки мають спокійно розвести усіх бажаючих. Стюарти та 100 міліціантів будуть забезпечувати громадський порядок. Заборонено проходити колюще-режущими предметами, з напоями в стеклотарі, піротехніка і поява в нетрезвому віді. Анастасія Пономар, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.